Вітаю в ефірі Hot News. Про головні новини дня дивіться далі у випуску у студії Вікторія Ляшевська. Україна втрачає позиції в індексі глобальної конкурентоспроможності. Сенатори США узгодили текст резолюції, яка санкціонує військову операцію у Сирії. Уряд скоротив термін дії водійського посвідчення. Україна визначилась із першими угодами в рамках Митного союзу, до яких хотіла би долучитись. Про це заявив прем'єр Микола Азаров. Очільник уряду доручив Міністерству економічного розвитку та торгівлі та Мін'юсту підготувати це питання для розгляду. На моє доручення сьогодні завершується аналіз того, до яких угод в Митному союзі Україна може приєднатися в інтересах спрощення торгового режиму. Перш за все, ми повинні розглянути питання про приєднання до угоди держав-учасниць Митного союзу, про усунення технічних бар'єрів у взаємній торгівлі з державами-учасницями СНД, які не є членами Митного союзу. Це дуже важлива угода, оскільки Митний союз сам передбачив можливість приєднання до технічних регламентів держав, які не є учасницями Митного союзу. 11 позицій втратила Україна в індексі глобальної конкурентоспроможності. Київ посів 84-те місце зі 148 країн. Про це йдеться у звіті Всесвітнього економічного форуму. Автори дослідження кажуть, що Україні потрібно вирішити серйозні проблеми, такі як бюрократія, непрозорість та фаворитизм. Минулого року Україна піднялась в індексі на 9 позицій. Цього року вона фактично повернулась на позиції 2011 року. Розвинуті економіки потроху стають на ноги. Про це заявили в Організації з економічного співробітництва та розвитку. Тут озвучили останні прогнози зростання для країн-учасників організації. Загалом у світі ми спостерігаємо доволі помірне зростання. Наша остання заява трохи оптимістичніша. Але не настільки, аби починати святкувати. Це просто трохи краще за те, до чого ми всі звикли останнім часом. Ми забули, як це – отримувати хороші новини. Цього року у лідери зростання вийде Китай з показником у 7%, результат США – 1,7%, Великої Британії – 1,5%, Німеччини – 0,7%. В організації визнали, що навіть Європа нарешті повертається до життя. За останніми даними, Франції прогнозують 0,3% зростання за підсумками року. Але Південь Європи все ще потребує підтримки, попереджають економісти. Самозахист чи санкція Ради безпеки ООН? Тільки за цих умов може початись військова операція у Сирії. Таку заяву зробив генеральний секретар ООН. Пан Гі Мун наголосив, що будь-яке застосування сили має відбуватись у рамках статуту Організації Об'єднаних Націй. Генсек ООН ще раз закликав світову спільноту повернутися до пошуку політичного розв'язання сирійського конфлікту. Пояснив, що остаточні висновки про застосування хімічної зброї поки що не готові. Робота експертів триває. Є необхідність провести ще кілька перевірок. Застосування сили можна вважати законним лише, коли йдеться про самооборону відповідно до статті 51 Хартії ООН, або якщо Рада безпеки ухвалює рішення про це. Тим часом сенатори США узгодили текст резолюції, яка санкціонує військову операцію у Сирії та встановлює часові обмеження військових дій. Вони не можуть тривати більше як 60 днів. Президент США має право подовжити їх ще на місяць лише за згодою Конгресу. Раніше президент Обама попереджав, що готовий розпочати дії проти режиму Асада навіть без резолюції Ради безпеки ООН, яка, за його словами, повністю паралізована. Київ виконав усі умови розпоживнагляду для врегулювання проблем експорту продукції вітчизняної корпорації «Рошен» до Росії. Про це заявив міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. За його словами, тепер в Україні чекають на російських фахівців, які мають проінспектувати вітчизняні фабрики корпорації. Наша українська сторона створила робочу групу, як було домовлено. Склад робочої групи направлений, всі документи по сертифікації лабораторій направлені, всі результати
лабораторних аналізів, включаючи референтних лабораторій, направлені. І зрозуміло, ми сьогоднішній день чекаємо зі сторони Російської Федерації пропозиції по складу їх частини робочої групи і графіку приїзду фахівців для виконання тих умов, про які ми говорили. Україна експортувала 4 мільйони тонн зерна. Таку цифру озвучив міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. Темпи продажу зерна вже перевищили торішні на 16%. І це не межа, кажуть в профільному відомстві. Адже експортні можливості України у 6 разів більші. Новий територіальний конфлікт в Одеській області. Напередодні зранку будинок культури в селищі Крижанівка намагались захопити невідомі. Вони вигнали з приміщення представників місцевої влади і закрилися зсередини, а зовні почали будівництво. Конфлікт навколо Крижанівського будинку культури триває вже кілька років. Приватні особи зводять по сусідству будівлю. Місцеві жителі вважають, що приватники планують забрати і сам будинок культури. У серпні цього року сільрада вирішила припинити будівництво. Тому приватники спробували вирішити конфлікт силовими методами. Мінус 20 років. Термін дії водійського посвідчення скоротили з 50 до 30 років. Нововведення закріпили постановою Кабінету міністрів. Отримати нове посвідчення можна у всіх центрах Державтоінспекції, незалежно від місця проживання та реєстрації. А тих водіїв, що позбудуться посвідчень через кермування у нетверезому стані або наркотичному сп'янінні, змусять пройти обов'язкове медичне обстеження і заново здати теоретично-практичний іспит. Із 400 перевірених автозаправок в Україні половина продавала неякісне пальне. Про це повідомляють у Держінспекції справ споживачів. Протягом 2013 року фахівці перевірили 13 мільйонів літрів нафтопродуктів. З них понад 600 тисяч літрів зняли з реалізації. Контроль якості нафтопродуктів посилили через численні скарги автовласників. В Одесі суцільні затори на дорогах через ДТП. Вранці аварія, що сталася на перехресті вулиць Катерининської Жуковського, ускладнила рух у бік району Катовського. А через ДТП на 7-й Пересипській жителі того ж району довгий час не могли потрапити у центр міста. Якщо не ДТП, то дерева. Як повідомляють очевидці Одеського форуму, на перетині вулиць Новосельського та Торгової впало дерево. Гілки потрапили на проїжджу частину, у зв'язку з цим утворився масштабний затор. В міліції прокоментували інцидент з перестрілкою на Соборній площі, яка сталася 2 вересня. Наразі щодо затриманих розпочато кримінальне провадження. Розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство з використанням вогнепальної зброї». Покарання за даний вид злочину передбачає позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. Наш перший наряд місця служби по охороні общественного порядку на території Соборної площі, знаходясь возле дитячої площадки внутрі парку, услышали 2 характерних вистріли. И обратив внимание в сторону Преображенского собора, они увидели, как один человек потерпевший склонился на колени, при этом держался в области груди возле сердца. И позже в нескольких шагах шел еще один молодой парень, у которого находился пистолет в руках. Нашим нарядом данный гражданин был задержан, на место была вызвана следственная оперативная группа. И также карета скорой помощи. Потерпевшему была оказана незамедлительная помощь, его отправили в больницу. В Одесі з'являться відразу 2 парки – турецький та азербайджанський. Обидва створять іноземці на свої ж кошти. Турки облагородять схили Приморського бульвару, а азербайджанці облаштують сквер на 4-й станції фонтану. Напередодні чиновники міської ради заклали камінь з назвою майбутнього Стамбульського парку. Роботи затягнуться на кілька років, кажуть автори ідеї. Площа парку складатиме 5 гектарів. На верхній терасі схилів з'являться пішохідні доріжки та зелені насадження, а також відкритий концертний майданчик.
В Одесі оголошено штормове попередження. За повідомленням Українського гідрометцентру, очікується сильний вітер до 20 метрів на секунду. Очікуються дощі з грозами. У найближчі кілька днів температура повітря суттєво знизиться. Денно становитиме плюс 18 градусів, вночі до 15. Утепління слід чекати вже після 8 вересня. Дивіться далі. Президент Венесуели назвав причини масштабного відключення електроенергії в країні. В Хорватії протестують проти сербської мови. Тихоокеанські острови підуть під воду через глобальне потепління. Причина масштабного відключення електроенергії у Венесуелі – обриви на двох потужних лініях електропередач, що постачають енергію на захід країни. Президент Ніколас Мадуро звинуватив у аварії ультраправих екстремістів. Я не маю сумнівів, що це була генеральна репетиція державного перевороту. Я не сумніваюся. На допомогу електрикам відправили армію. Гарантувати безпеку під час відновлення роботи генераторних станцій. Нагадаю, після аварії без світла залишилось близько 70% території країни. Другий день протестів у Хорватії. Поліції довелось відгородитись від демонстрантів на швидкоруч змонтованим парканом. Після протестів, які завершили сутичками, до міста спрямували додаткові сили безпеки. Причини мітингів – поява на вулицях табличок сербською мовою. Під час війни всередині 90-х прикордонне місто стало осередком боїв між хорватами та сербами. Тепер, попри мир із Сербією, хорвати недолюблюють сусідів. Двомовні вказівки з'явились на вимогу Європейського Союзу, куди Хорватія увійшла влітку. Дублювати написи треба тоді, коли впевнений, що це призведе до кращої співпраці та порозуміння між хорватською більшістю та сербською меншістю у Вуковарі. Однак зараз робити це недоречно. Уряд лише ображає почуття людей. Ці події, можливо, сталися через бажання опозиційного Хорватського демократичного союзу та Хорватської партії правих спричинити заворушення та дестабілізувати роботу уряду з тим, щоб самим прийти до влади. У Німеччині планують судити 30 охоронців концтабору Освенцим. В країні провели розслідування щодо півсотні колишніх наглядачів у таборі смерті і вирішили більшість із них викликати до суду. Навіть попри вік обвинувачених, а їм уже за 85, судові процеси відбудуться все одно, стверджують у Міністерстві юстиції. Під час Другої світової в таборі загинули 1 100 000 в'язнів. Ми звинувачуємо їх у пособництві вбивствам. Обвинувачені, якщо я можу їх так назвати, були охоронцями у таборі смерті Аушвіц-Біркенау. І ми вважаємо, що лише це є пособництвом вбивствам. І немає значення, у чому їх звинуватять індивідуально. Рятувати свою державу від зникнення взялись керівники найменших островів у Тихому океані. Для цього вони з'їхались на саміт. Через глобальне потепління деякі острови можуть піти під воду. В Маджура гостей саміту вітали аборигени танцями та співами. Вони також переймаються майбутнім, адже наступного століття через танення льодовиків та підвищення рівня океану острови з населенням 56 тисяч людей можуть зникнути. На півдні Перу відбулось виверження вулкана. Попіл можна було побачити на висоті 2 кілометрів над землею. Востаннє цей вулкан прокидався у 2009 році. Місцева влада запевняє, що загрози для населення немає. Виверження пов'язують із сильними снігопадами в країні. В Індонезії мусульманські радикали виступили проти конкурсу «Міс світу». Напередодні релігійні лідери країни закликали уряд не допустити проведення конкурсу, бо прилюдне оголення жінок є порушенням ісламського вчення. «Міс світу» – це аморальний бізнес на жіночих геніталіях. Починалося це з британського конкурсу бікіні і ніяк не узгоджується з мораллю та культурою Індонезії. 63-й щорічний конкурс «Міс світу», відкриття якого заплановане на неділю, вперше відбудеться у країні Південно-Східної Азії.
Переможницю конкурсу визначать наприкінці вересня. Україну представляє Ганна Заячківська з Івано-Франківська. Найбільша бібліотека в Європі відчинила свої двері у Бірмінгемі. Її будівництво обійшлось майже в 300 мільйонів доларів. У читальні площею 35 тисяч квадратних метрів зберігається понад мільйон книжок, серед яких чимало рідкісних екземплярів. Окрім того, в будівлі розташували кілька театрів, мистецьких галерей, 200 комп'ютерів. Фасад 10-поверхової будівлі прозорий. За задумом архітекторів, це символізує індустріальне минуле міста. Церемонію відкрила відома пакистанська правозахисниця Малала Юсуфзай, яка торік ледь не загинула через свої політичні погляди. Після нападу терористів дівчинку лікували саме в Бірмінгемі. Ми не повинні забувати, що одна книга, одна ручка, одна дитина і один вчитель можуть змінити світ. Американська родина відшукала на узбережжі Флориди старовинні прикраси і монети вартістю 300 тисяч доларів. Припускають, що це скарби іспанських мандрівників. Під час шторму 18 століття в цій місцевості затонули з десяток суден, завантажених золотом. В перерахунку на сучасні гроші на борту було коштовностей на суму 400 мільйонів доларів. Родина Шміців багато років шукає втрачене. Нарешті їм усміхнулася удача. Проте здобичу доведеться поділитися з державою. Штату Флорида належить 20% знайденого. Знаєте, спершу відчув збентеження, потім якісь змішані почуття радості, здивування, хоча здебільшого просто кричав. Один із банків країни запустив нову послугу для футбольних вболівальників – продаж квитків на домашні ігри українських клубів через інтернет-банк. Відтепер в інтернеті можна за одну хвилину купити квитки на ігри київського «Динамо», донецького «Шахтаря» та дніпропетровського «Дніпра». Це всі новини на цю годину. Більше дізнавайтесь на сайтах odessa.regionews.ua та на медіахолдинг100.com. Прощаюсь до завтра, бажаю гарного настрою, побачимось.